Мій будинок – моя фортеця. Щоб стіни були міцні, комунікації правильно розташовані, а відчуття комфорту не залишало власників, потрібен вдалий архітектурний проєкт. Можна замовити індивідуальний у спеціаліста, але доведеться довго чекати. Або обрати вже готовий типовий. Для цього існують спеціальні центри, в яких можна знайти базу даних архітектурних планів не лише українських, а й закордонних дизайнерів та архітекторів. Основний масив – це російська проєктна документація, приблизительно треть. Это польская проектная документация, приблизительно треть. Это украинская проектная документация. И процентов вот до 10 – это другая проектная документация, которая есть доступ и на которую мы могли бы получать легитимный. За останні роки вподобання українців щодо проєктів будинків змінилися. У 90-х часто зводили домівки від 700 квадратних метрів. До 2007 року хітами продажу були приміщення площею 300 квадратів. Наразі в Україні популярні більш європейські стандарти. 250 квадратних метрів – це досить багато. З кінця 2008 року ринок кардинально змінився. Тобто у нас стало вот дві групи домів, якщо їх можна так условно назвати, да, що в основному спрашують. Це дома до 150 метрів квадратних, либо, опять же, вот за последних полгода от 400 метрів квадратних. Аби клієнти купували типові проекти, компаніям доводиться постійно тримати руку на пульсі, співпрацювати з архітекторами та відслідковувати тенденції ринку. Адже будинок найчастіше обирають раз на все життя. Всі активності, які компанія організовує, вони повинні бути цікаві не тільки покупателям, але й архітекторам. Ми зробили конкурс. Конкурс «Архітектура дому епохи Водолея». Что это дает компаниям, которые продают проекты, в частности, вот нашей компании? Это приводит, как минимум, много новых архитекторов. Ціна на типові проекти, залежно від вимог клієнта, становитиме від 3 до 12 тисяч гривень. Вартість індивідуальної розробки – від 100 гривень за квадратний метр. Центр продажу проєктів може надати додаткові послуги – планування інтер'єру і ландшафтний дизайн. Якщо внешня частина, наземна частина здання, зрозуміло, як виглядить, то як має конструктивно решаться фундамент, это определяется тем, на каких грунтах планируется строить. Для этого нужно сделать геологию, геодезию, замерить грунт, понять его несущую способность, особенности, и только тогда адаптувати цей проект, тобто пересчитати його фундаменти під конкретний ґрунт. Наразі фахівці відзначають велику зацікавленість українців у власних будиночках і клаптиках землі. За даними агентств нерухомості, близько 10% загального обсягу пропозиції нині припадає на старі будівлі. Їх можна знести і побудувати свій дім за власним смаком. 15% – на помешкання дачного типу. 30% – на садиби, зведені у період з 90-го по 2002 роки. 35% – на відносно нові котеджі 2002-2010 років. До того ж, як стверджують у центрі продажу проєктів, змінився і портрет покупця. Якщо до кризи будівництво здійснювали за кредитні кошти, які ніхто не рахував, то зараз навпаки. Люди намагаються визначити, у скільки обійдеться експлуатація їхньої домівки протягом 5 років. Тому популярними на ринку стали енергопасивні будинки. Це люди, які заробляють, і це їх собственні гроші. І сама енергопасивний дом, це может быть, на входе строительства это чуть-чуть большие затраты, но в разрезе эксплуатации 5 лет человек получает больше тепла, а он меньше платит за электроэнергию. За яким проектом будувати дім, типовим чи індивідуальним, обирати, звісно, клієнтам. Однак головне відразу провести правильні розрахунки, щоб будівництво нічого не зупиняло. І будьте певні, кожна споруда, зведена навіть за типовим проектом, матиме власне обличчя і душу. Лілія Вашатка, Володимир Февчук, Український бізнес-ресурс.